50, майже 60 голосів за прийняття будь-якого рішення. І це приймається одностайно, фактично без обговорення, тому що всі обговорення в нас пройшли в комісіях, з фракціями, з департаментами. Два тижні ми готувалися до сьогоднішнього сесійного засідання. Найважливіше рішення – це, звісно, прийняття змін до бюджету. Передувало цьому прийняттю зміни до програм, тому що 629 майже мільйонів – це таки дуже велика цифра і повинна була відповідним чином перерозподілена перед розпорядниками коштів. Це ті ж самі департаменти, про які ми зараз говоримо всі. Тобто це основний акцент. Я хочу чітко сказати, що полтавський бюджет, обласний бюджет, він в основному розподіляється на комунальні заклади обласної ради. І повірте, обласні заклади ради в усіх регіонах ці кошти отримали. Окрім того, депутати по певним програмам – питна вода, шкільний автобус, багатофункціональні майданчики, я вже навіть не пам'ятаю, харчоблоки, потім по президентській програмі – 105 майданчиків зараз іде Полтаву-Кременчук.